На глибині 10 метрів триває будівництво каналізації. Закритим методом, тобто під землею, у Львові колектор прокладають вперше. На вигляд тунель, як у столичному метрополітені, лише розміри менші, а замість вагонів по коліях курсує спецтехніка. Оглядини тунелю міський голова вирішив проводити всередині колодязя. У після короткої наради Андрій Садовий запевнив, своїм рішенням будувати колектор одному з екологічних лих Львова він таки запобіг. Коли ми розкрили старий колектор, чесно кажучи, його фактично просто не було, тому що кулаком він просто пробивався. І в будь-яку секунду він міг вийти з ладу, і вся ця сума, глобальна сума нечистот могла просто завалити місто. Це була б техногенна катастрофа найбільшого масштабу, який може бути в Україні. Діаметр колектора 1,5 метра, тож і пропускна здатність його більша. Завдяки спеціальній хімічній обробці труби не піддаватимуться корозії. Експерти пророкують, служитиме каналізація щонайменше 70 років. Ми не створюємо незручності, оскільки якщо б ми робили це відкритим способом, я думаю, що тут би ми так просто не стояли. І руху тут би не було. Тобто ми б мали б вивозити тони і тони землі, так, і створювати серйозні незручності. По часу це б було в 2 рази довше, ніж тим способом, який ми зараз робимо. Щодня робітники можуть пробурювати від 1,5 до 3 метрів тунелю. Загалом потрібно ще майже 500 метрів. Тож роботи не припиняють ні на мить, аби встигнути. В листопаді будемо закінчити колектор. І паралельно будуть йти роботи для дорожньої частини. Тож трамвай на Сихові мешканці мікрорайону, якщо й побачать, то лише в кінці 2016 року. Олена Ровенчук, Христина Величанська, Володимир Чопик. Програма «Очі на Львів ТБ».